Доброго ранку всім. Надзвичайно приємно сьогодні привітати вас з цим прохолодним суботнім ранком і сповістити гарні новини. Ви знаєте, 17 хворих, ті, які зараз перебувають у нашій інфекційній лікарні, тільки четверо є жителями міста Черкаси. Це говорить про те, що карантинні міри, які ми разом з вами дотримуємося, дають результати. Так що, друзі, надзвичайно приємна новина. Всіх вітаю з наступаючим Великоднем. Давайте будемо допомагати ближньому в сьогоднішній скрутний час. Давайте будемо молитися одне за одного, давайте будемо добріші і давайте будемо разом, тому що разом ми сила. І черкащани – це найкращі жителі нашої України. Друзі, з Великоднем вас, всього самого найкращого. Я вас люблю і я думаю, що ми цей карантин і ковід забудемо як страшний сон.